Чернігів залишається у червоній карантинній зоні по коронавірусу. Захворюваність, хоча і вийшла на плато, але кількість важких хворих зашкалює. Смертність за останній тиждень складає до 10% від числа госпіталізованих. Проблему обговорювали на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участі медиків, підприємців, поліції та інших відповідальних служб. Ми можемо розгорнути ліжка, ми можемо всі лікарні закрити. Але це не, ну, взагалі так, будемо говорити, теоретично, але практично цього не зробиш, бо є інша патологія – хірургічна, інсульти, інфаркти. Працюють лікарні не тільки на ковід, але навіть якщо закрити всі лікарні, то не буде персоналу, який буде забезпечувати цю допомогу. У кожного в цій системі сьогодні, в роботі в пандемії, повинна бути своя зона відповідальності. А ви подивіться, що зараз робиться. Зайдіть в будь-який парк, в лісосмугу. Шашлики, костри, гуляння і таке інше. Це не зона відповідальності медиків, розумієте? Це не наша зона відповідальності. Ми не можемо відповідати за все. Наряди ходять по паркам і нікому не роблять зауваження, якщо вони збирались. Там 10-12 чоловік сидять на лавочках, п'ють ту каву, там хохочуть всі таке інше. Я сумніваюся, що це родичі, які проживають в одному помешкання. У нас біда пішла трошки уже з магазинів і там, де скупчуються люди, вона пішла трошки в офіси. На жаль, не ми, не поліція, наскільки я розумію, ми туди не можемо піти, нема в нас повноважень, щоб перевірити в офісі, чи міряється температура співробітникам. І те, що ми наблюдаємо, то хворіють, в принципі, цілими управліннями, відділами і офісами. Дуже багато перезаражається людей на роботі. Відповідальності, на жаль, ні один керівник, ніхто за це не несе, вона не прописана. Кабінет міністрів продовжив режим надзвичайної ситуації, а саме карантин, до 30 червня. Багато є також звернень, щоб запрацювали дитячі садочки. У зв'язку з тим, що зараз опалення відключено, садочки знаходяться, будемо говорити, в холодному стані, тому це питання переноситься на початок травня місяця. Тож посилені карантинні обмеження не послабили. Навпаки, посилили рівень відповідальності за їх порушення. Іншого рішення не варто було і чекати, бо у червоних зонах основні обмеження визначаються постановою Кабміну. Міська рада може їх підсилювати, але не пом'якшувати. Дитячі садочки відкривати найближчим часом у Чернігові теж не планують. Маски у громадських місцях носити потрібно. Церковні служби рекомендуватимуть проводити на вулиці, а вихідні та святкові дні – лише у колі родини.